Привіт, мене звати Емілія, мені 5 років і в мене цукровий діабет. Мій улюблений фільм – це Ліло і Стіч. Кожного дня мені треба міряти цукор і колоти інсулін. Інсулін я колю або 5 разів, або більше. Я завжди ношу сенсор, який показує цукор мамі на телефон. Це дуже важливо для мого здоров'я. Якщо я би була чарівником, я би зробила лік для цукрового діабету, щоб завжди дітки були щасливі і здорові. Підтримайте мене і долучіться до збору. Всіх люблю і міцно обнімаю.